З 16 вересня по 6 жовтня в області проходитиме широкомасштабний благодійний марафон «Врятуємо кожного бійця захисника вітчизни». Ініціювала акцію обласна рада. Протягом 3 тижнів, окрім відвідин культурно-мистецьких та просвітницьких заходів, кожен небайдужий матиме змогу долучитись до збору коштів задля порятунку життя поранених та постраждалих учасників АТО, які лікуються у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі. Таке рішення було прийнято під час засідання координаційної ради при голові обласної ради. Окрім цього, самоврядці обговорили перебіг виконання завдань із впровадження енергозберігаючих технологій в соціальній сфері та житлово-комунального господарства області. Обласна рада з перших днів загострення суспільно-політичної ситуації в країні допомагала нашим військовим. З обласного бюджету кількома траншами спрямовували кошти на посилення територіальної оборони, матеріальне забезпечення як військового медичного центру, так і самих солдатів. В районах було зібрано понад 16 мільйонів гривень благодійної допомоги. Ми розуміємо, що цих коштів явно недостатньо. І сьогодні всіх викликає тривога за тих наших бійців, які поранені, які покалічені, які сьогодні потребують підтримки кожного з нас. І в зв'язку з цим виноситься пропозиція проведення в області 16 вересня по 6 жовтня цього року благодійного обласного марафону «Врятуємо кожного бійця захисника України». Зібрані кошти закумулюють на рахунку, яким опікуватиметься Вінницька обласна організація товариства «Червоного Хреста». Це одна з тих організацій громадських, яка має найбільший авторитет в прозорості і в абсолютно чесному використанні цих коштів. Я думаю, це має велике значення. Ну і крім того, як ви знаєте, жодна копійка не оподатковується, і є можливість дуже швидко їх використати. Ми гарантуємо, що ми ці кошти будуть вони використані за рішенням тієї комісії, яка буде приймати рішення для підтримки лікувального закладу, про який йде мова. На прозорості використання коштів наголошували і керівники районних рад. Кошти потрібно акумулювати і надавати конкретну допомогу. Дуже рада, що ця акція «Марафон» буде конкретна. Ми конкретно даємо на кошти, які будуть використовуватися на лікування хворих, постраждавших в зоні АТО. Безповоротна фінансова допомога призначається на придбання ліків, медичне обладнання, апаратуру, харчування та транспортні послуги для військовослужбовців в зоні АТО, які лікуються у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі. Наш колектив сьогодні працює на повну потужність, на жаль. Поступило всього 624 учасники АТО, із них 295 вогнепальні поранення, 115 травмованих і 294, які захворіли. Сьогодні на Луганщині розміщений наш військово-мобільний госпіталь на 100 ліжок, який поміняв вже третє місце. Готовимось до зими. Оце, що нас хвилює, це як і де ми будемо розташовані, як будемо зігрівати наших поранених. Готуватись до зими, а точніше до опалювального сезону, область в цілому почала ще влітку. На впровадження енергозберігаючих технологій в соцзакладах та житлово-комунальному господарстві з бюджету спрямували понад 24 мільйони гривень. Однак більшість коштів досі не освоєно. Станом на 1 вересня цього року з 24 мільйонів 300 тисяч гривень профінансовано лише 7 мільйонів 100 тисяч гривень, або 29,4% від плану. По департаменту охорони здоров'я та курортів профінансовано лише 267,8 тисяч гривень, або 3,4% від планового показника. Представники департаменту охорони здоров'я запевнили, вже до кінця тижня ситуацію виправлять. На цій неділі ми закінчимо питання по оплаті проектно-кошторисної документації. І вже деякі об'єкти приступили до виконання альтернативних видів опалення, роботи. Окрім впровадження енергозберігаючих заходів, потрібно думати і про належне забезпечення жителів області вугіллям. Враховуючи ситуацію на сході країни з поставками твердого палива, є певні труднощі. Перспективу поставок вугілля можна судити з однієї інформації.
віце-прем'єр Володимир Борисович Гройсман навів цифри, що на запасах наших теплових електростанцій, на складах запасів до середини листопада. Ситуація з вугіллям по шахтах Донбасу загальновідома. Зараз проводяться розрахунки по його імпорту, включаючи Південно-Африканську Республіку. До опалювального сезону залишилось досить мало часу, тому представникам тих галузей, які ще не встигли провести заплановані заходи із енергоощадження, було рекомендовано активізувати роботу.